Важко описати зв'язок із цим рідкісним екземпляром. Серце б'ється сильніше, пульс пришвидшується, задоволення від володіння тим, що важко отримати. Цінність походить від зовнішності, характеристик та генів. І коли йдеться про перевезення такої цінності, потрібно розділити відповідальність. Sharing the load. Знайомтеся з новим F-Max Blackline зі спеціальної серії. Обмежена кількість, необмежена крутість. Ford Trucks, sharing the load.